Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вечір добрий. Вечір добрий. Отже, ми бачимо, що робить Російська Федерація на Донбасі. Раніше ви казали, що Маріуполю має бути легше, і дійсно, ну принаймні так повідомляється. Чи можете ви зараз в нашому ефірі підтвердити, що частина військ з Маріуполя виведена, і відповідно поле для маневру захисників міста теж розширилося? Да, і воно розширилося ще й в інформаційній сфері. Вони ж Путін же Шойгу два дурня оголосили, що вони більше не штурмують і Маріуполь. І найбільше не головніше, вони оголосили, що Маріуполь взятий. А тепер, коли наші хлопці будуть ходити в контратаки, вилазки і решта, і вбивати росіян, це буде бачити весь світ. Ці два йолопа отримують по повній в медійній сфері. Тобто, ну це настільки безглуздо було і необачно з їх боку, що показує, що вони в папіхах ділали. Ви побачили, що Шойгу був в цивільній формі одягу? Знаєте, чому вони зробили це? Це ж більш примиренна позиція, демонстрація, ніж якщо б він був в військовій формі і залізним голосом доповідав, як вони перемогли. Вони зреагували на слова нашого президента про те, що Україна вийде з мирних переговорин, якщо доб'ють захисників Маріуполя. Багато хто, якщо ми вже говоримо про те, як це все відбувалося, колись, перепрошую, говорили про самого Путіна, про те, як він поводився на цьому відео. На що ви звернули увагу? Я звернув увагу, по-перше, на багато речей. Знаєте, як навчаю? Я навчаю себе на курсах. Треба звертати увагу насамперед на відсутність звичайного і на присутність незвичайного. Так от там було дуже багато цікавих речей. Перше, він впілся правою рукою в стол. Це, скоріш за все, тому що трясуться руки і треба уняти нервовий тиск. По-друге, у нього задрані штани були, бачили, дуже високо. Третє, у нього не голені віскі, ну, скроні отут, от в волосах така длінна, така штучка, тобто його давно не стригли. Барбершоп під санкціями вже в нього. Так, він адутловатий, да, і це от людина, яка в страшному смітінні внутрішньому знаходиться, якщо його профайлять. А найцікавіше, що у Шойгу голова там в певний момент пішла такими квадратиками. Тобто є думка, що Шойгу був проєкцією. І дійсно, тобто стул, як зі стюардесами, які не відразились в чатнику, тобто зазвичай Путін сидить за 20 метрів від співбесідника, а тут, значить, вони в метрі один від одного і доповідають про те, що Маріуполь взяти, волнувати, хвилюватися нема за що. Тобто це дуже показова штука. Будьте здорові. Будьте здорові. Цілком розрахована на те, щоб продемонструвати миролюбие і здатність до конструктиву. З неї слідує багато речей. Перше, вони не здатні взяти Азовсталь. Друге, вони жаліють свою піхоту і штурмову, яка пішла на це, і була витрачена вся там. Третє, бомбардування величезними бомбами не заподіяли. Четверте, їм не вистачає військ на півночі, там, де основний напрямок головного удару, і вони перекидають війська з Маріуполя, тому що просто нема сил. П'яте, означає, що вони загнали, як ми казали, вже медійну ловушку. Четверте, вони дуже побоюються, що Україна вийде з перемовин. Тобто ми спрацювали. З цього дня можна констатувати, що становище захисників Маріуполя набагато набагато поліпшило. Звісно, там будуть бої. Звісно, вони не втримують слова. Але для того, щоб оточити і блокувати Азовсталь, потрібно в три рази більше військ, ніж штурмувати його. Розумієте? А вони перекинули ще війська звідти. Тобто це означає, що наші хлопці зараз покажуть майстер-клас. Пане Олексій, ну я не можу так, як ви, от спокійно сприймати навіть невербальні їхні ці знаки, дивитися ці псевдовиступи без прийому магнію Б6 антистрес. Однак, якщо говорити вже серйозно, от про ті дії, які робить російська горе-армія, а саме те, що вони викрадають наших людей, українців, вони вивозять їх на свої території примусово. Що робити з цим? Тому що це і загрожує потім дуже багато негативних наслідків. І те, що вони зараз намагаються зробити з Донбасом, це от притягнути за вуха таку псевдоперемогу, аби там на параді чергову голограму в себе зробити 9 травня? Ну, оскільки вони завчасно почали оголошувати перемоги з Маріуполя, які нібито взяти, ще навіть не 9 травня, ще навіть не Пасхи нема, але вони вже заявили, це означає, що вправи у них дуже погані. А чому вони не були погані, якщо вони п'яту добу там дуже страшно наступають, але не просунулися ні на метр? А сьогодні запрацювала їх авіація, тому що погода покращилася. І за самими скромними оцінками, два самоліти, два вертольоти наших захисників вже збили. По деяким 6, по деяким даним 8. Там треба уточнювати, завтра повітряні сили нам доповідуть.
Що стосується викрадення наших людей, які, про які наголошує пані Денісова, наша уповноважена з прав людини, 160 тисяч дітей вивезли, і більш ніж півмільйона наших співвітчизників. Чиста орда. Вони забирають людей, які здатні покращити їм демографічний стан, і викрадають у нас, щоб погіршити наш демографічний стан, тому що люди – це нафта 21 віку, століття, це цитуючи одного з західних політологів. І це злочин міжнародний, який не має терміну давності, не має амністії. І оскільки парламенти країн вже визнають за країн Балтії, я думаю, що це буде обвально, буде багато визнавати, і міжнародний суд визнав це геноцидом українського народу, то це буде одне з багато яскравих сторінок в кримінальній справі проти Росії і її очільників. Своїх людей ми повернемо. Ми зробимо все, щоб це зробити. Це буде, я думаю, одною з головних умов закінчення війни як таких. Президент цьому приділяє, голова офісу, наша дипломатія приділяє величезну увагу цьому всьому. І ми не кинемо жодного нашого співвітчизника. Ми працюємо з урядами третіх країн, які нам матимуть допомагати в цьому питанні суто практично на рівні консульств. А друге, ми зараз будуємо декілька схем і кримінального переслідування злочинців, і допомоги нашого співтовариства, використовуючи можливості міжнародних гуманітарних організацій, церков. Тобто там будується схема. Це не буде швидко. Але ми жодну людину не здамо. Жодну людину не здамо. Ніколи. Олексію, ви сказали з приводу... Потрібно дійсно уточнювати втрат противника в повітрі. А наскільки Збройні Сили України готові чи можуть повністю закрити небо над нашою країною найближчим часом? Тому що повідомлялося про суттєве підкріплення наших Збройних Сил. Дивіться, жодна країна світу не може закрити небо над собою. Жодна. Навіть Сполучені Штати, це неможливо, тому що величезні країни завжди можна прократися там крилата ракети або літаку одному. Є, але що можливо зробити? Можна зробити невигідне застосування авіації. Якщо ми помітили, а я не знаю, помітили наші глядачі, що 2 тижні або навіть 3 тижні російська авіація взагалі не використовується за межами зони ООС. Так. Тобто по іншій території країни, тому що величезні втрати несе. І вони в зоні ООС навіть залітають лише там на 20 км від лінії фронту, тому що дуже побоюються і несуть одразу втрати, яких ми збили їм 8 авіаційних полків вже. Це 2 повітряні армії. Це лише тільки по літакам, а по вертольотам це приблизно така сама цифра. Ми збиваємо крилаті ракети, що дуже є непростим завданням для ППО, і збиваємо в кожному нальоті, яких у них вони пускають зараз мало, значить, тому що і вони закінчуються, і досвідчені пілоти, які можуть їх використовувати, закінчуються. Значить, ми збиваємо третину, четверть, половину ракет в кожному залпі. Це видатні заслуги наших повітряних сил. А оскільки зараз, кажуть, додавалась кількість літаків, у нас багато що може відбуватися цікавішого. Тобто закрити ми, може, не закриємо, але те, що ми не дозволимо їх авіації тут якби ефективно діяти, це однозначно. І крилаті ракети будемо приріжувати. Що стосується зброї, яку оголошують, вона переважно стосується, це та сама зброя, яка здатна змінити умови на полі бою, тому що далекобійна артилерія, яку надають американці, яку вони наголосили вже десятками одиниць, і величезна кількість снарядів, які на сотні тисяч одиниць вважаються. Західна ж артилерія набагато краще радянської. А наша артилерійська школа найкраща в світі. Тобто ми зараз будемо бачити, як українська артилерія виграє контрбатарейну боротьбу, а потім нищить російські війська. Олексію, спасибі вам за такі новини цієї ночі. Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента України, був разом з нами.